Привіт, у мене все хорошо, я жив-здоров в плену. В день десь виходило на людину, може, 3-4 ковтка води. Вдівали прищепки на пальці, через тебе пускали просто 220 вольт. Якби снідали стоячи з тарілками в руках, поки в них лежав труп. В камері такої-то содержиться стільки-то чоловік, дежурний по камері, головний пі***ць. І він просто сідає на мене. І ось тоді я дійсно зрозумів, що я попав в ад. Усіх вітаю, мене звати Валерія Шашинок, і це перше відео на моєму YouTube-каналі. І у мене в гостях неймовірно хоробра людина, яка була в російському полоні більше ніж 2,5 роки. Буду вдячна, якщо ви додивитесь це відео до кінця, бо це дуже важливо. Доброго вечора. Мене звати Павло, мені 25 років. Я кадровий військовий з червня 2020 року. Підписав контракт, навчався в Національній академії сухопутних військ, місто Львів, імені гетьмана Петра Сагайдачного. Отримав освіту вищу, ступінь бакалавр. І по розподілу пішов служити в 36-ту окрему бригаду морської піхоти, місто Миколаїв. Проходив службу на посаді заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Тобто на рівні підрозділу, саме роти, я виконував функціонал щодо національно-патріотичної підготовки особового складу, проведення тестувань і анкетувань на виявлення морально-психологічного стану особового складу та проводив психологічну роботу з людьми. У 2021 році, в грудні місяці, особовим складом 36-ї окремої бригади морської піхоти ми виїхали до міста Маріуполь на ротацію. Вже на той час я служив до того в декількох підрозділах, і якраз 27 листопада 2021 року я був прикомандирований до першої роти морської піхоти батальйону морської піхоти на посаду заступника командира роти з морально-психологічного забезпечення. Повномасштабна війна застала мене поблизу Маріуполя, в населеному пункті Талаківка. Ми там відповідно стояли на позиціях, там була лінія певна, такі населені пункти, як Широкіно, Талаківка, Павлополь, де розташовувались підрозділи морської піхоти. Окремі батальйони, і так само частина особового складу саме 36-ї окремої бригади морської піхоти. До того, поки був на ротації, ми стояли, по суті, перед нами були військовослужбовці Донецької Народної Республіки, і за цей час, який там був 3 місяці, тобто у нас були позиції на різних відстанях до них, тобто десь було 600 метрів, десь 400, десь 300, і ворог постійно проводив провокативні дії, а саме запуск безпілотних літальних апаратів з метою, так би мовити, розвідки місцевості. Або так само зачасту це були вночі, як би мовити, стрілкатня з вогнепальної зброї. Коли почалась повномасштабна війна, за день до того ми вимкнули усі телефони, тому що поступила інформація, що, можливо, будуть вичисляти місце знаходження саме по мобільним пристроям і будуть робити цілеспрямовані авіаудари та артилерійські удари. І вже 24-го вночі, десь це була 2-га ночі чи 3-я, вже почався, так би мовити, масований танковий наступ колони противника. І вони на одному з наших рубежів прорвали оборону. Ми виходили з боями, виходили 4 дні приблизно, і десь вночі з 28 лютого на 1 березня 2022 року ми вже зайняли кругову оборону міста Маріуполь. Але незважаючи на чисельну перевагу противника в плані людей, в плані техніки, я кажу саме за російські регулярні війська, і додаток до цього постійно на перші літні зіткнення це були військовослужбовці Донецької Народної Республіки. Тримали оборону до певного часу, поки місто, десь приблизно, може, в 10-х числах березня вже не було взяти в перше кільце. Тобто у них був такий принцип, що спочатку працювали літаки, були масовані авіаудари, працювала артилерія, працювали гради, залітали вертольоти і здійснювали обстріли просто з ракет. І там якби не дивилися, хто це, військові чи цивільні люди. Вже реально станом десь на 10 березня, коли ми взяли в перше кільце, було дуже тяжко з підвозом боєприпасів, тому що реально сили противника переважали нас своєю чисельністю в самому місті Маріуполь десь приблизно в разів 7. Нас, може, десь було 4, може 4,5 тисячі людей, коли проти нас було, по розвідданим, десь близько 30 тисяч. І це тільки російських регулярних військ, яких був постійно підвоз так само і палива, і їжі, і боєприпасів, і була підтримка авіації. Так само з Азовського моря постійно по нам здійснювалися корабельні удари. Просто нас почали всіх змикати до комбінату, до заводу імені Ілліча. І вже десь, може, останніх так
Ну, я кажу саме за свій підрозділ, десь може вже останніх днів 12, десь, напевно, з 1 квітня вже ми здійснювали оборону саме з заводу, де ще перебували досі цивільні люди, місцеве населення, яке сиділо просто по підвалах, не знаю, по якихось розвалених будівлях, по яких вже прилітало. Тому що люди, напевно, дійсно вірили в такий момент, що 2 рази в одну лунку не падає, але побачивши на власному досвіді, може попасти навіть і 3-4. Було дуже багато поранених людей, було багато 200-х. На той час вже у нас не було ні медикаментів, ні навіть елементарно якихось ліків, які могли просто зупинити сепсис, зараження крові. Тобто, якщо вже починали... Можеш сказати, як ти багато бачив там загиблих людей? За весь цей час, поки я перебував в місті Маріуполі, дійсно, коли побачив просто, грубо кажучи, людину по частинам, перше, звісно, враження таке, в мене був реально в той момент шок. Я навіть не подумав, що я взагалі зможу колись таке побачити. Але, чесно кажучи, потім це стало настільки регулярно, що ти просто вже на це реагуєш нормально, розумієш, що першочергова задача – це здійснювати оборону та берегти своє життя і життя особового складу. А щодо прориву, то з 11 на 12 квітня у нас була, вже, здається, друга така спроба вийти на прорив. І я з залишками свого підрозділу, у мене було по штату десь близько 58 контрактників і 17 мобілізованих. Дійсно, тих, хто ще в той час міг вийти на ногах. У нас десь було близько 15 людей. У нас був підписаний бойовий наказ командиром батальйону, начальником штабу. Ми дійсно вірили в той момент, що ми зможемо пройти 60 кілометрів окупованої території, вийти на сіру зону, де, можливо, ми могли потім з'єднатися з нашими військами в напрямку міста Запоріжжя. Щоб коли ми повернулися, щоб люди не думали, що ми були дезертирами. Тобто ми все це робили згідно наказу старшого начальства. І нам дійсно вдалося вирватися з заводу Ілліча, з боями. Коли вийшли за місто, так само були дуже такі бої. Я вже навіть думав, що вже все, вже кінець. Я заліз в яму, в лунку, яка лишилася від авіаудару. Просто порвав там УБД, паспорт, поламав телефон, пополамив коліно, закопав його і лишив при собі тільки посвідчення офіцера з думкою вже про те, що в разі чого мене зможуть опізнати саме по моєму посвідченню. Ми намагалися прорватися декількома напрямками, але коли висилали свою, так сказати, міні-групу, яка проводила розвідку місцевості вночі, це вже було за містом Маріуполем. Найближчі села, я просто не пам'ятаю їх назви. Тобто хлопці заходили, потім поверталися десь за годинку, казали, що є інформація, що вже воно окуповане, там зараз нас чекають, і тому йти в ту сторону нам просто, зрозуміло, не рекомендується. Вночі ми перепливали річку Кальміус, потім йшли по горі, обходили великі кар'єри, і ми йшли в сторону населеного пункту Старий Крим. Але ми попали в таку ситуацію, що залишком свого підрозділу, з пораненими, разом ми були оточені з 4 сторін, і до нас російські регулярні війська відправили військовополоненого так само, який вже був по цивільній формі одягу з великим білим прапором, і вони висунули свої вимоги, що ми здавалися в полон. Тяжке було прийняття рішення, ми довго думали, але в один момент ми просто теж розуміли, що зараз просто нас обстріляють з 4 сторін. Позаду був ворог, зліва зі сторони кладбища вже виходили військовослужбовці з ПКМами, справа стояли пулеметні точки. І попереду населений пункт село Старий Крим, там вже їздили автобуси з зеткою, тобто нас вже чекали. Тобто, якщо б ви не погодилися на полон, ви просто повбивали би? В той момент воно так би і було. Росіяни сказали про свої умови, про те, що ми маємо позбутися від повного всього свого боєкомплекту, гранати. Сказали пошикуватися в одну лінію на відстані один від одного 2 метри. Тобто в лівій руці нас мав бути піднятий автомат, а права рука була просто вверх. І ми такою лінією пішли вже до ворога. Там нас почали по одному перевіряти, перевірили зброю на розрядженість. І в наступному місці, десь буквально через 5-10 метрів, ми мали це все в одному місці скинути. Там, так би мовити, вже працювала така система налагоджена конвейеру, тому що багато хлопців якраз в основний день прориву вже потрапили в полон, і тобто там вже було видно, що ми вже були не першими. І на наступному місці нас вже підвели, там стояло в них декілька машин, було багато військовослужбовців. Я дізнався, почув, що це були регулярні війська Російської Федерації, а саме російська морська піхота. Вилучили особисті речі, вилучили гаманці, але нас нагодували. Ми були просто голодні, знесилені,
Ми дійсно на дуже тяжких вольових умовах просто витримували це все. І так само ще й з собою несли хлопців поранених, тому що ми не могли їх кинути. І я пам'ятаю, тоді в той момент я сиджу в машині зі своїм особовим складом і питаю, типу, є офіцери? І я кажу, так, є. Я, зі мною ще був один мій командир взводу. Нас виводять з машини, виводять знову на те місце, де нас обшукували. І там вже бачу, стоять офіцери з іншого підрозділу, так само, які потрапили в полон на прориві. І нас пошикував якийсь їхній полковник, він був кавказької зовнішності, і почав казати, що от не переживайте, 2 дня, вас зараз нагодують, напоють, там передягнуть чистий одяг, типу, ми збираємо обмінний фонд і так далі. Тобто нам, типу, люди потрібні живі, тому що нам теж треба витягувати своїх хлопців. Але ви не переживайте, тому що типу, недавно був обмін під Харковом 50/50. Ми такі молодці, типу, ми обміняли ваших всіх цілих і здорових, а наші всі повернулись без яєць. Тобто ця тема там реально вже впродовж стільки часу, вона там досі актуальна і реально дійсно люди вірять у це. Коли нас пошикували, довели цю інформацію, мене посадили з моїм командиром взводу, з моєї роти, в окремий автобус, в якому знаходились суто офіцери. З нами ще була одна цивільна особа, жінка. Наскільки я знав, вона взагалі прилетіла в Маріуполі в колонію. Тобто вона була засуджена, і вона просто втекла, бо вона казала, я коли з нею спілкувався вже в машині, вона казала, що вона не збирається жити в окупованому місті. І якщо навіть їй треба відбувати далі покарання, вона буде його відбувати тільки по законам нашої держави і в нашій країні, тобто в Україні. Чесно, я ще в той момент, я просто, напевно, навіть до кінця не розумів. Взагалі, я навіть не знав, що відчувати. Я просто в один момент тільки почув полегшення, що зараз мені не треба вперше за цих 47 днів думати про те, що зараз через кожну хвилину може бути авіаудар, або артилерійський обстріл, або просто великий натиск піхоти противника. Нас посадили в офіцерський автобус і відвезли в населений пункт Сартана. Він знаходиться так само недалеко від Маріуполя, там буквально декілька кілометрів. Нас так само, коли ми входили з автобусу, обшукали. Я був в військовій формі одягу, хтось був по цивільному, хтось був в своєму, я був по всьому військовому. Нас завели в таке приміщення після обшуку, там десь було, може, людей 400-500. Воно було схоже, може, навіть на якийсь курятник. Там були пробиті вікна, ну, тобто не було взагалі скла ніякого. З криші постійно капало, бо в квітні ще в Маріуполі було, ще в деяких місцях навіть лежав сніг і було дуже сильно холодно. Не знаю, можна навіть це бараком якимось назвати. В цьому бараці стояли в деяких місцях пусті 5-літрові баклажки для справляння нужди, стояли просто якісь металевий такий великий посуд, в який люди справляли нужду, тому що нікого нікуди не випускали. Так пройшла майже доба, і вночі з 13 на 14 квітня зайшов якийсь там офіцер з російської там, не знаю, морської піхоти, чи звідки він там був. Всі вже вони там були в балаклавах, масках, тобто вони старалися своє обличчя не показувати. І кажуть, що командири рот, начальники штабів, заступники командирів підрозділів, саме на рівні батальйону і там бригади, лишаються, решта всі по машинам. Зв'язали руки стяжкою і погрузили в машину. Машина була схожа на таку звичайну машину, яка просто перевозить хліб, типу якоїсь газельки. Що відбувається навколо, ми фізично просто не могли знати. Ну, ми розуміємо, що нас зараз будуть кудись етапувати. Куди саме, ми не розуміли. Їхали ми дуже довго. Скільки ви їхали? Десь приблизно годин 8-9. Але відчувалося, що машина дуже багато повертає, тобто ми намагалися все одно якимись своїми там відчуттями, там, типу, просто зрозуміти, взагалі, типу, який напрямок руху. І потім, як виявилося, десь 14 вже зранку, ми приїхали в Оленівку. І я якби розумію, що від Сартани до Оленівки десь 85-90 кілометрів. І чому ми їхали саме 8 годин, без зупину, без ніяких остановок. Ми вже, там були такі люди, хто дійсно хотів справити нужду якусь, навіть свою, типу, елементарну, малу. Ми просто фізично того не могли зробити, бо нам навіть ніякі баклажки не дали. Ми там в машині, хто сидів на поддонах, хто просто на підлозі, типу, і їхали там по тим горбам, по тим ямам, по тим розвалинам, по тій розваленій дорозі і їхали непонятно куди. Приїхали ми в Оленівку 14 зранку, і ось тоді я дійсно вперше поняв, що я попав в ад. Я так розумію, ми вже були не перші, була не одна машина. І в один момент, коли ми під'їхали, ми просто чуємо, як кричать наші хлопці, і як тому радуються і сміються. Типу, що вони їх били, а вони кричали. Да. І чую ці крики, і просто мене в один момент я зрозумів, що я дійсно потрапив в ад, і що, походу, це дуже недовго. Тому що, знаючи, як той Маріуполь нам не можуть пробачити, старався контролювати, звісно, свої емоції, бо розумів, що є зі мною мій підлеглий особовий склад, і я в першу чергу офіцер.
І я сам старався не падати духом, і з хлопцями старався говорити на якісь відволікаючі теми, але коли ти навіть про то говориш, тебе просто башка забита тільки тим, що ти чуєш ці крики, побиття, і як радуються тому наші колишні співвітчизники. Ну, ось дійшла до мене черга, я десь був майже крайній. Я вийшов з машини, спригнув, з мене зняли стяжку. Я сказав своє прізвище, ім'я по батькові, військове звання, посаду і де потрапив в полон. Ну і тільки як вони почули, що місто Маріуполь, у них одразу просто буря емоцій. Вони були прям дуже щасливі, потирали руки, типу, о, зараз ми поіграємо. І в них вже також була налагоджена система званого конвеєру, тобто всі вже, там було дуже багато людей, і кожен знав, що там хтось має бити, хтось має шикувати, хтось має контролювати, хтось має спостерігати і так далі. Тільки сказав своє прізвище, ім'я по батькові, свої дані. Мені кажуть, літі, я починаю бігти максимально швидко. В цей час я отримую удари ногами, руками, палицями, ПРом. Вони типу в ряд стоять? Вони стояли в шахматному порядку. Такий коридор почота. І ти отак між Я між ними біжу, да, і в цей момент я отримую, ну, понятно, там. Ліщей. І ліщей, да, і просто удари руками, ногами, просто куди попаде. Тобто вони не думали. Його ціль головне була застосувати до мене мою сторону якусь фізичну силу. Ну, так стояла, в принципі, в них всіх задача. Забіг я тільки це від машини, грубо кажучи, я забіг на територію бараку. Там, грубо кажучи, таке приміщення, велике стоїть двоповерхова будівля, біля неї дворік, невеликий. І якраз нас десь було в тій машині чоловік 30, і поки не вибіжуть останні з машини, всі решта сидять на корточках і чекають. Чекають, поки вибіжуть останні. Я так само прибіг, мене вже посадили, я вже чувствую, як в мене починає боліти праве коліно, бо по коліну дуже добре попали. І на мене сідає якийсь військовослужбовець Донецької Народної Республіки, типа... В сенсі сідає? Ну, в прямому смислі. Я сиджу на корточках, і він просто сідає на мене і каже, блін, яке неудобне кресло. І після цього, типа, я ще отримую один удар в голову. Вже на той момент мені порозбивали руки, з правої руки, з пальців в мене тече кров, без зупину, вже форма в крові, але я так само продовжую сидіти. Після того, коли вибігла остання людина з машини, такий самий стоїть конвеєр в шахматному порядку, всі вже чекають, заряджені, і кажуть бігти на другий поверх. Я так само стараюсь максимально швидко, по сходах, на другий поверх, отримую так само удари. Вони там теж стоять. Так само стоять, да, і так само продовжують своє фізичне насилля. Ну і так само ми вам отрежемо яйця, ми вас уб'ємо, там і пожизненно будете сидіти і так далі. Прибіг я на другий поверх і побачив таку картину, що переді мною одне велике приміщення, і в ньому нічого немає абсолютно. Ні ліжок, ні подушок, ні одіял, просто нічого. І значна частина людей, тобто центр цього приміщення, він ділився, як би мовити, на дві частини. По центру цього приміщення стояло десь 3 колони, які тримали стелю. І, грубо кажучи, зліва було таке одне місце було, де, коротше, проводили більш детальний обшук. А справа вже були люди, як би мовити, відсортировані, тобто яких вже обшукали, і вони вже сидять на корточках і чекають, поки закінчать з усіма. І коли я забігаю в це приміщення, в мене одразу наліво, там стояло десь, може, 3 працівника цього СІЗО, які типу, здійснювали цей обшук. І в той момент в мене вже була розбита ліва рука. Тобто в мене з пальців, з правої, з лівої руки іде кров, вона ніяк не могла зупинитися. І мені, напевно, реально просто в той момент мені дуже сильно повезло, тому що якийсь просто адекват попався, який на підлозі знайшов якісь вологі серветки, упаковку, дав мені і каже, на, витри свої руки, типу, і давай йди. Тобто ще мені просто реально повезло, тому що інших хлопців їх роздягали повністю догола і починали повністю обшукувати. Зразу забирали всі шнурки, з флісок, з курточок забирали резинки, щоб ніхто не мав ніякої змоги скоїти спробу самогубства. І я пішов до інших людей, які вже, так би мовити, відсортировані, і так само сів на корточки. В тому приміщенні, яке було розмірами приблизно десь, може, 5х20, я не знаю, десь 5 в ширину, десь, може, там 20-25 метрів в товщину, в довжину. У нас десь було людей 400 точно. Тобто максимальне скупчення, максимально незручно, і ми весь цей час, поки приймали всіх і забивали цей барак, ми всі сиділи на корточках. Це вже при тому, що вже 2 дні, вже другий день йшов, як ми без води, і ми елементарно навіть не можемо просто сходити в туалет. Так, а як ви ходили? Ви ходили якось? Були такі моменти, що деякі люди вже просто під себе? Із-за того, що просто вже організм не витримував. Там люди різного віку були, і похилого, і так далі. Деякі вже ходили під себе, але вмовили, грубо кажучи, хоча б просто справити малу нужду. Нас підводили по одному до вікна, яке було за рішоткою, відчинили то вікно,
І просто казали, типу, ставайте на коліна, типу, і справляйте, типу, нужду на вулицю. Типу. І потім був такий ще момент, приходить представник цього СІЗО і каже, типу, офіцери є. І нас там десь було, може, в баракі людей 15-17 офіцерів. Пошукували нас окремо, і ми побачили, що приїхали представники військової комендатури. Дійшла десь до мене черга, десь був чи третій, чи четвертий, хто пішов. Тобто мене взяли, завели в окреме приміщення на цьому другому поверсі. Зразу взяли мене відбитки пальців. І почали казати, типу, що ми тебе засудимо, ти в нас будеш сидіти пожиттєво, ти не давав провести спеціальну військову операцію, ну, як вони називають свою збройну агресію. Я в той момент, звісно, так само ще живу тим, що я от тільки приїхав, це тільки що пережив це побиття. Я ще не розумів, що відбувається. Я там був з 14 квітня по 22. Оленівка на той час ще була таким, напевно, основним місцем, як якийсь фільтраційний лагерь, де збирають усіх. Неважно, кого взяли, там Такмак, там під Маріуполем, Гуляйполе, там багато різних населених пунктів, багато різних військовослужбовців. Поки там був 8 днів, ми реально жили на одному хлібі, тому що сніданок і вечеря – це був чай, ну, типа крашена якась кипячена вода, і то не факт, що вона була кипячена. Четверть хліба, і в обід був суп, але цей суп складався один там шматочок невеликий картоплі, один шматочок невеликий моркви і вода, не соленої, нічого. І так 8 днів ми реально, по суті, жили тільки на одному хлібі. В плані воду ми отримували раз в день, йшло декілька людей з бараку, там стояла ЦВшка з водою. Вода там була, походу, технічна, тому що і по смаку, і по домішкам, які були всередині води, ми розуміли, що вода не першої свіжості, але пити дуже хотілося. Доходило до таких моментів навіть, що коли йшов просто дощ, там знаходили якусь пусту консервну банку або з гілок дерев просто підходили з відкритими ротами і просто хотіли пити. В день десь виходило на людину, може, 3-4 ковтка води. Це так було 8 днів. Впродовж цього часу, як ми потрапили, з 14 по 22 квітня, ну, поки я особисто був, забирали людей КАМАЗами, автобусами, ну і, понятно, нам казали, та це, типу, це вже не обмін, все, типу, там, не дай Бог, там, другий раз в полон не беруть і так далі. Ну, ми реально, звісно, повірили. в деякі моменти були, деякі люди вірили. Я просто, не знаю, розумів, що після такого не може все бути реально так швидко. Але, звісно, якась надія всередині жила, тому що якщо ти живеш без віри, без мети, без цілі, який тоді сенс життя? А в той момент я собі поставив саму головну першочергову мету та ціль – це повернутися. Нас погрузили в КАМАЗи, перед тим нам вділи мішки на голови, обмотали їх скотчем і затягнули руки стяжкою. Нас привезли, дуже довго везли і привезли нас на аеродром в Таганрог. Тобто тоді ми вже вперше опинилися на території нашого ворога. І мене і певну групу людей відвели до літака окремого. Я не пам'ятаю, скільки нас було людей, десь більше сотні. Я весь цей час був зі стяжкою на руках, з мішком на голові, обмотаним скотчем. Так само елементарно не було з того часу, як ми виїхали вночі, справити елементарно малу нужду я не зміг. Нас всіх транспортували в літак. Транспортували як, не знаю, як це правильно сказати, як в паровозики. Тобто ви сідаєте один просто за одним, дупами тупо на підлогу літака і просто один за одним максимально близько. Тому що я так сидів, що я відчував, що зліва від мене, десь голову припідняв, там крем глаза, типу, побачив, що там хтось сидить по діагоналі, по бокам, попереду. Тобто я розумів, що нас реально дуже багато. Ну, більше сотні людей точно було. Летіли десь ми години 3-4, весь час постійно було незручно, тебе постійно тако зв'язані руки з тяжкою, ти постійно куйовдишся, мені настучали по правому коліну, відчуваю цю біль в коліні, максимально незручна поза, затікає поясниця, затікає спина. І ми прилетіли на аеродром в місто Тверь. В той момент, так само, коли ми виходили, я попросив військовослужбовців Російської Федерації, кажу, мені прижало, типу, я хочу справити малу нужду, типу, кажуть, ну, іди. Я підходжу, викупаю, що в мене дуже сильно стягнуті руки, прошу послабити стяжку трошки. Він каже, ні, все, за шкірки, і нас погрузили в автозак. І ми їхали десь близько 2-3 годин і прибули до СІЗО міста Кашина. Так само наступив той момент, коли я розумів, що я знаходжуся не в першій машині, і я, під'їжджаючи до СІЗО, вже чув просто ті реально болючі крики хлопців. І я вже розумів, що мене буде далі чекати. Перед входом в СІЗО нас всіх поклали обличчям на землю. Ми лежали, це квітень місяць, це такий регіон, який знаходиться трошки північніше Москви, там реально в той час було дуже холодно.
Ну і от поки ми чекали, я от лежу на землі, реально чую, як кричать хлопці, їх заставляють кричати «Слава Росії, слава спецназу». Коли дійшла саме до мене черга, мене підняли за шкібарки. Я був зігнутий дугою, грубо кажучи, на 90 градусів положення. Я йшов зігнутим, у мене руки були зверху за спиною, мене тримав один спецназовець і один йшов поруч. І завели мене в СІЗО в якийсь кабінет. Я заходжу в кабінет, там стоїть тринога, камера. За камерою стіл і за столом десь, може, близько там диван, там крісло, і десь там 4 чи 5 людей знаходились. Були люди, співробітники УФСІНа, і були так само спецназовці. Тобто спецназовці, вони якоби здійснювали охорону. Але, чесно кажучи, якби це не було смішно, я просто не розумію охорону, кого вони здійснювали. Нас від цих співробітників чи співробітників від нас, тому що в майбутньому ми потім впевнились, що тільки з кайфом їм, коли вони застосовують до нас засоби фізичного, психологічного впливу. Реально сталкуючись по життю з такими людьми, якби ти реально розумієш, що в людини повністю неадекватна поведінка, реально в деяких були просто, як би мовити, шалені очі, дуже сильне проявлення своїх емоцій, і взагалі ті слова, які вони казали, це не було схоже на адекватних людей, які знаходяться зараз в здоровому глузді, без впливу наркотичних або психотропних речовин. Мене завели в цей кабінет. Кажи прізвище ім'я по батькові, свої дані, де потрапив в полон. Я це все кажу місто Маріуполь. Там знову я прям чую, так би мовити, крики негодування і радосні, потирання рук, що зараз буде м'ясо. Побув в цьому кабінеті, мене вивели і повели на другий поверх. На другому поверсі було приміщення, так само працювала в них конвейерна система, тобто стояли люди, це налагоджена система. Ніхто не тупив, і всі знали, хто за ким іде, і дуже це все робили оперативно і швидко. Перед заходом на другий поверх спеціальне приміщення, де якоби був санпропускник, де нас мали стригти, брити. Там знаходилися ще всередині лікарі, які потім зважували нас, перевіряли наш зріст і записували певні якісь дані щодо нашого здоров'я. Там, в плані алергій, в плані там, може, якихось хвороб, перенесених операцій і так далі. Перед тим, як заводити мене в те приміщення, мене поставили на розтяжку, тобто ти впираєшся лбом, груддю на стіну, руки в тебе максимально розкинуті вверх, зовнішньою стороною, тильною стороною руки ти впираєшся на стіни, і ноги в тебе максимально широко. Ну і в цей момент вже перші рази почалося, це почали застосовувати електрошокери в різні місця, в ноги, в сідниці, в спину, в руки. І так само здійснювали побуття руками, ногами, палицями. І вони казали мені, щоб я казав «Слава Росії, слава спецназу». Після того мене завели в це приміщення, в цей санпропускник і сказали «Роздівайся догола». Труси, носки, все себе скинув, в мене не було ніяких особистих речей, і почали стригти. І в той момент, поки один мене стриже, я сиджу, мене заставляють кричати «Слава Росії, слава спецназу», і інший починає бити мене електрошокером, починає мене бити руками по моєму тілу. Після того, як мене підстригли, мене поставили перед головним столом, де знаходилися медичні працівники даного СІЗО. Це, звісно, теж в цей момент я на секундочку так просто задумався, кажу, як люди, які реально, вони не участвують в цих побиттях і так далі, але як вони взагалі можуть на це все спокійно просто дивитися, як там реально, хлопців, реально забивають. І я стою перед головним столом, і мені кажуть, присідай максимально швидко, 20 разів, і кричи «Слава Росії, слава спецназу». В цей момент, поки я присідаю, мене руки витягнуті перед собою, я починаю максимально швидко присідати, мене б'ють електрошокером, палкою, кажуть, кричи громче, дійсно страх, нерви. І ти в цей момент просто реально знаходишся, я взагалі не знаю, як в якійсь прострації, тобто ти реально не розумієш. Ти це вже робиш просто, аби скорше це все закінчилось. Ти вже чекаєш того моменту, коли хоча б ти вже просто, ти знаєш, що твоя фінальна точка, контрольний останній пункт – це камера, де ти вже будеш хоча б в якійсь безпеці. І після того мені дали зековську робу їхню, кітель, штани, так би мовити, тапочки госпітальні, але вони були схожі на чешки. І такий теж був момент, мені віддали мої цивільні труси, і я просив, щоб мені віддали, в мене були звичайні мої цивільні чорні носки. І мені їх ніхто не віддав, і наступні 9 місяців, як я перебував в СІЗО, я був без носків. Дуже було холодно, і реально я постійно мерз. Реально тих носків не вистачало. Твій типовий день, от як він починався, як закінчувався? У вас було, там, о 7-й встаємо, робимо, не знаю, вас починають бити, потім ви снідаєте, як це відбувалося? У нас був розпорядок дня. Скажу зразу, підйом був о 6-й годині. Ми вставали за десь 5 хвилин до підйому, що ми вже були діти, застелені ліжка і чекали гімн Росії. У нас було в камері радіо, і в цей момент починають грати гімн Росії. Нас заставляли весь цей час співати цей гімн. Ми співали його 7 разів на день. Тобто там був зроблений, так би мовити, плейлист, в якому, наприклад, був там гімн, потім там музика, потім гімн, потім якась якоби лекція,
потім знову гімн, потім музика. Так воно було розбите на цілий день. Ну, ми рахували, десь виходило 7 разів в день. Після того, як ми заспівали гімн, зазвичай йшла команда ранкова фізична зарядка, і паралельно з тим команда туалет. І все це було до моменту, поки не приїжджав сніданок. Сніданок десь, ми так внутрішньо розуміли, що приїжджав, може, десь о 7-й. Часу на прийом їжі було реально хвилини 3. Тобто, грубо кажучи, відкриваються двері, максимально швидко я отримую хліб, отримую напої, отримую посуд, який я ставлю на землю. Коли нас було 8 людей, ми отримували 3 кружки на 8. Там не важливо, що це чай, кисель, там, компот. Коли нас стало 6, бо деяких хлопців забрали, то ми отримали на 6 2 кружки. У нас було 3 ложки на 8. Тобто ми навіть собі робили черги, щоб просто їсти, наприклад, там, сьогодні я з Дімою, завтра я з Олегом. Тобто таке, що було теж максимально справедливо. Всі ці моменти завжди прораховували, щоб максимально зберегти той час і якомога просто більше витратити його на прийом їжі. За цей час, 3-4 хвилини, поки ти отримав їжу, поки ти її поїв, ти ще маєш помити посуд, витерти його насухо, але як ти його миєш? Ти просто його ставиш в раковину, грубо кажучи, в умивальник, і просто миєш там рукою або якоюсь тряпкою, яка в тебе є для того, щоб здати їм його сухим. Головне, сама задача була здати посуд сухим. А якщо не сухе? Якщо не сухе, то можна було просто для них, як сказати, плюс повод, щоб вивести нас і, так би мовити, провести виховну роботу. Ми поснідали, і після того давали нам взагалі посидіти 3 рази в день. Не завжди давали. І це залежало від людини. Хтось міг дати півгодини, хтось годину, хтось взагалі просто принципово, із-за того, що він нас ненавидить, міг взагалі надати команду. І керівним складом даної колонії це взагалі ніяк не контролювалося. Після сніданку дають, наприклад, команду «сідай», і після неї ми вже, обично вона закінчилась. Або ми вже чули, як починається несподівана перевірка, або просто приходив новий співробітник і казав, що той, хто заступив новий на зміну, і каже, що команда встать. І в цей момент ми вже розуміємо, що от, саме тяжкий момент він наближується і починається перевірка. І, чесно кажучи, от майже кожну перевірку ти стоїш і молишся, що просто тебе не відкрили сьогодні. Нас було багато, у нас було десь камер більше 30. І бували такі моменти реально, де вони, я не знаю, як вони могли випадково пропустити або просто принципово не відкрити. І коли ти чуєш, як... Вибач, перевірка – це ти маєш на увазі, що фізичне насилля? Ну, по суті, це основна задача цієї перевірки – це просто виявити якісь, може, заборонені предмети, які у нас можуть знаходитися в камерах, провести так званий шмон. І тим часом, поки це все відбувається, ще просто над нами реально здійснити фізичне та психологічне насилля. Розкажи, які були умови? Як ти спав, де ти спав, що було навколо? Тільки коли мене завели в камеру, я побачив, що в камері є туалет, двоспальне ліжко, двоповерхове одне. Зліва стояв при вході стіл і лавочка. Скільки там людей було? В ту камеру, яку я потрапив, я був там перший місяць, там була двомісна камера. Тобто через деякий час потім завели іншого хлопця, він, здається, був з Нацгвардії, я точно не пам'ятаю. Я з ним пробув місяць, і цей весь перший місяць я просто був в шоці, тому навіть, чесно, багато інформації про нього не дізнався. Мені хочеться задати питання про те, як для тебе йшов цей час і взагалі, що ти думав про своїх родичів, наприклад, твоя мама здогадувалась, де ти? Чи можливо було якось передати повідомлення, подзвонити, комусь сказати, що типу я в полоні, зі мною все гаразд? Десь приблизно на 4-й чи на 5-й день нам надали змогу написати листи до рідних. Сказали писати, але обов'язково тільки в Україну, навіть якщо є родичі або хтось там на окупованих територіях або в Росії, не писати. Але в нас був готовий стандартний шаблон. Я просто процитую: «Привет, у меня все хорошо, я жив-здоров в плену, кормят 3 раза в день, спать дают, там, моемся раз или 2 рази в неділю» і так далі. Не пам'ятаю. Там... До речі, як ви милися? Там було якийсь душ, чи щось таке, чи серветка? Нас водили на баню раз в тиждень. Там було спеціально відведене для того приміщення. Ну, але, правда, давали дуже мало часу, десь там 3 хвилини, 4 хвилини. Це при тому, що за цей час треба ще було встигнути привести свій зовнішній вигляд до порядку, а саме побрити обличчя, там, вуса і так далі. Тобто я фізично тратив час тільки, щоб бритися. Так, давай повернемося до мами. Дали можливість написати цього листа мамі. І потім, вже коли повернувся, я дізнався, що мама отримала мій лист в серпні 22-го. Ми його написали в кінці квітня 22-го. Мама отримала його
в серпні 22-го року. І тоді вона тільки дізналася, дійсно сама підтвердилася, впевнилася по моєму почерку, по моєму підпису, що це дійсно я, що це не пише якась інакша людина, типу, що я в полоні. Зверталась вона до держави, до Зеленського, де мій син, наприклад. Чи держава допомагала їй якось? Наскільки я знаю, за час мого перебування в полоні мама зверталася постійно до всіх міжнародних організацій. Передача листів, я так розумію, відбувалася завдяки організації Червоний Хрест. Десь з грудня 22-го з'явилася змога писати кожні 2 тижні, і вона мені реально відправляла листи кожні 2 тижні. Але я отримав від неї тільки 2 листа за весь цей час. Це було в червні 24-го року, і це були листи за серпень і за грудень 22-го. Як я зрозумів, чому саме ці місяці? Тому що мама мені писала реально якісь такі конкретні життєві моменти, які я розумів, що вони мають відбуватися в цей час. Тобто намагалася нам створити повну інформаційну ізоляцію, яка дійсно відбувалася на протязі 2,5 років мого перебування там. Чи отримувала вона за тебе гроші? Так, моя мама ще на той час, коли я потрапив в полон, ще, здається, патронатні служби та гарячі лінії бригади, ну вона якби була, але вона ще так активно не працювала, тому що наша, грубо кажучи, бригада в дуже великій чисельності, там не знаю скільки відсотків, ну переважна більшість потрапила в полон, обороняючи місто Маріуполь. І тобто ще в той момент на початку не був налагоджений контакт. Але згодом запрацювала гаряча лінія, з'явилася патронатна служба. Мама почала так само правильно звертатися до всіх організацій, і вона, наскільки я знаю, оформила всі ці виплати на себе і отримала весь цей час гроші. Ну, тобто добре, що хоч держава якось забезпечувала за те, ну, що це сина нема, єдиного сина, якого ти народила, нема, і хоч якось держава допомагає. Ні, але це я, звичайно, за ці, так би мовити, які це гроші, я державі вдячний, тому що в мене мама пенсіонер, вона на той час працювала в місті Очакові юристом в лікарні, будучи на пенсії. Але в зв'язку з тими подіями, які зараз там відбуваються, будинок зруйнований, батьки повернулися до рідного міста, де колись ми проживали, до міста Чернігова. І в мене ще отчим має інвалідність. Реально були такі моменти, що деякі моменти були фінансово тяжкими. Ті гроші, які платила держава, вони реально в тяжкі моменти дуже дійсно допомагали. Тому що ще якраз поки мене не було, в дідуся була операція на серці. Слава Богу, що просто ці гроші надавали змогу жити моїм батькам і ні в чому не нуждатися. Добре, от, наприклад, вже пройшло там 6 місяців, ти там, рік, ти там, 1,5 року, ти там. Ти відчував, що тебе обміняють? Реально десь, може, перший рік я вірив, я рахував кожен день, я вірив, що ну десь по-любому, ну, воно все має закінчитися. Я прокинуся, або мене там піднімуть вночі, там скажуть, там, давай все на вихід. Але коли я почав просто чути, що забирають категорію людей там мобілізовані, або контрактники, пограничники, і просто в мене в один момент, десь якраз рік полону був на той час, я вже просто зрозумів, що не треба чекати. І реально, як тільки перестав чекати, ну ти живеш там реально в такому дні сурка, в тебе кожен день все одно і те саме, ти нічого майже толком не робиш, крім того, як стоїш цілий день. В ті моменти в мене час реально почав йти трошки швидше, тому що я вже не думав за завтра. Я жив тим, що є сьогодні, і моя головна мета була – це просто пережити цю ранкову перевірку, ці побиття, ці знущання і жити далі. Тому що навіть для себе казав, що я заходжу в камеру після перевірки, там, побитий, знесилений, кажу, все, день закінчився, чекаємо завтра. Були ті, хто робили самогубство? Дивись, щодо плану самогубства, то я чув, там був такий один випадок, це була колонія в Мордовії, куди я потрапив, що там дійсно після прийомки, там була дуже тяжка прийомка, це, напевно, 10 лютого 2023 року, це, напевно, один із найтяжчих днів в моєму житті, тому що реально я сам вперше в той момент подумав, що ну, вже як будто мені не вистачає сили, я вже реально не знаю просто, що робити далі, як жити. Я реально зрозумів, що після того, де ми були до того в СІЗО, в Кашині, зрозумів, що це був курорт. Там було погано, максимально, просто жахливо. Но туди, куди ми потрапили, це реально це був як якийсь відстойник. Після прийомки, коли я зайшов в камеру, чуть не втратив свідомість, і там і в мене товариш, який був в камері, він втратив свідомість, йому стало погано. Я ще запам'ятав той момент, ми покликали через співробітників лікаря, він прийшов і каже, я сюди заходити не буду. Фу. Психологічна така Максимально просто показує, наскільки нас не те, що не зневажають як нація, що ми просто як помилка природи. Дійшло до такого, що нам просто заборонили казати на себе слово «людина», і нас заставили говорити просто замість «людина» слово «під'їзд». Тобто, наприклад, ти робиш доповідь під час ранкової перевірки або під час доповіді, коли відкривається голодок,
каже, ну, процитую російську мову, гражданин начальник, в камері такой-то содержиться столько-то чоловік, дежурний по камері, главний пі***ц, такой-то, такой-то. Важливий момент те, що всі поразки, якісь глобальні проблеми Російської Федерації в цьому збройному нападі проти нашої країни, це все відображається на наших хлопцях, і вони це відчувають на собі і досі кожного дня. Тобто ми реально, поки я був там, я ці моменти застав, і ми просто особисто по собі відчували, коли ти вже думаєш, що гірше просто бути не може, стає ще гірше. Яке було найжахливіше фізичне насилля, яке ти бачив, або що з тобою робили, або що робили з іншими полоненими? Якщо по особистому досвіду, то це було під час іменно саме допитів. Вдівали прищепки на пальці. Йшов звичайний просто, ну, медний кабель, там шнур, я не знаю, к тапіку. І вони починали крутити цей тапік, і через тебе пускали просто 220 вольт. А другий такий момент для мене був, це коли на допиті тобі вдівають або мішок, або мусорний пакет на голову і починають тебе душити до того моменту, поки ти вже ось на грані реально, що ти зараз від'їдеш, і в останній момент вони просто його знімають і починають тебе там по обличчю бити, типу водою плювати, щоб ти прийшов до тями. А можеш, будь ласка, розказати про день обміну, як це відбувалося? 15 жовтня, це був вівторок, взагалі несподівано перед вечерею ми стояли, як завжди нічого такого не відбувалося, ми чекали вечерю. Відкривається камера, називають моє прізвище і кажуть на вихід. Я вначалі подумав, що можливо вже знову на якісь допити. Вже настроївся, вже згрупував свої думки. І повели мене в якесь окреме приміщення. Завели, я був закритими очима, зігнутий там на 90 градусів. Я по голосу вже зрозумів, що це місцевий співробітник УФСІНа. Каже, типу, випрямся, відкрив очі. Я забоявся навіть цього робити, тому що я знаю, що обично, коли до того так казали, люди, грубо кажучи, велись на цю провокацію. І за це просто був ще один повод, щоб застосувати до них фізичну силу. Десь третього разу, тільки коли мені сказав, він вже підійшов, дав мені підзатильника, каже, достань, випрямся, відкрий глаза. Я розгибаюся, відкриваю очі, бачу, їх там десь 4 було, в балаклавах, всі в масках. Я бачу, що в нього в руках фотоапарат. Я боковим зором бачу, що нічого немає в тому приміщенні, а позаду мене на стіні висить біла простинь. І він каже, стань ровно, випрямся і починає мене фотографувати. Ну, колись такі були моменти, коли так само хлопці виводили, фотографували, було чутно, але, ну, типу, відповідно, після того нічого не відбувалося. Я подумав в один момент, що, напевно, хочуть просто оновити, може, фото моє в особистій справі, ну, я навіть не знаю. І мені сказали потім роздягайся до трусів. Я роздягаюсь до трусів, починають мене фотографувати анфас, профіль з усіх 4 сторін. Потім дають мені, ну, кажуть, забирай свої речі, типу, давай бігом в камеру. Я забираю свої речі, в трусах іду по коридору, заходжу в камеру, там вдіваюся. Коли почув, що тиха, спокійна обстановка, сказав хлопцям, кажу, от мене водили фотографувати. Я навіть типу, не можу зрозуміти, типу, взагалі, з якої причини. Дочекалися ми відбою, лягли спати, і десь, ось, виходить, вже була середа, 16 жовтня. Вночі, несподівано, я просипаюсь десь буквально просто в один момент і чую, що дуже голосно на коридорі, і дуже багато кроків чутно, що ходить не одна людина. Ну, це було дуже підозріло, тому що зазвичай там вночі ходить тільки один співробітник, який типу, залишається на нічну зміну. І тут в один момент відкриваються двері моєї камери, вмикається світло, називають моє прізвище і кажуть наволочку, простинь, полотенце і на вихід. І я в цей момент вже одразу зрозумів, що я їду на обмін. Тому що, ну я по своєму аналізу так зрозумів, тому що, по-перше, не був засудженим, а по-друге, етапування з одного місця в інше не відбувається в такий час. І тоді забрали з корпусу мене і ще одного хлопця, якого так само після мене водили фотографувати. І, виходить, там, де я знаходився, там десь було приблизно 700-800 людей в 4 будівлях, і забрали настільки 6 чоловік. Нас підстригли знову, побрили однією машинкою на всіх, познімали на відео на предмет наявності гематом і синців. Дали нам нашу форму, хто в чому був. Хтось був в цивільному одязі, у мене був військовий мій одяг, в якому я потрапив в полон. Дали ще якісь фліски, типу, але я так розумію, що ці фліски вони були з гуманітарної допомоги, і нам ізначально їх не дали, тобто їх, походу, тримають також, щоб давати людям на обмін. Ну, я це так бачу. Дали ці фліски і посадили в автозаки, і ми поїхали. Їхали ми дуже довго. Поки ми їхали, з нами розмовляли конвоїри, так би мовити. А чим ти будеш займатися, коли тебе поміняють? Які в тебе плани, чи вернешся ти воювати? Типу, ми вже теж розуміли, що це по-любому ми їдемо на обмін, тому що під час етапування між локаціями заборонено розмовляти взагалі. І навіть відповідати там. І вони навіть ніколи б не запитали взагалі якихось питань. Такого просто би не було. Після того нас транспортували літаками, і потім з літаків ми пересіли на автобуси. Автобусом ми доїхали до кордону з Україною. Реально, коли в автобус
Зайшов наш представник і сказав: хлопці, розслабтесь, можете вже говорити рідною мовою. Я реально в той момент чуть просто не розплакався, тому що вже все, нарешті. Я просто зрозумів, що 920-й день цього пекла підійшов до кінця. Які у тебе були відчуття? Це ж взагалі. Чесно кажучи, я, по-перше, коли вийшов з автобусу, я побачив маму, бабушку, своїх друзів, і я охренів. Я того не скажу. Сказала? Бабуля. Ой, как я за вами соскучился. Я просто навіть не знаю, яке інше слово підібрати, тому що я думаю, що батьки в Очакові, що друзі там хто де, хто служить, типу, хто поїхав. Їм подзвонили, сказали твоїй мамі, що буде обмін. Або вона просто знала, що буде обмін, і не знала, що будеш ти, але все одно поїхала. Моя мама, вона взагалі ходила по своїй можливості, де б обміни не відбувалися, вона намагалася їздити на кожен обмін, і вона чекала кожного і розуміла, реально звірила з надією, що, напевно, я колись, дай Боже, та й повернуся. Ще й обмін був в Чернігові, то може вона ще й сильніше сподівалася, що ти будеш. Да, і я сам просто був здивований, що обмін в рідному місті. Я хотів, чесно, заплакати. Дуже хотів, але в мене якийсь такий пройшов емоційне таке перенавантаження, що я просто вийшов з автобуса. Я був дійсно щасливий всіх бачити, що вони поруч, що вони живі. Саме головне для мене було, що вони живі, а решта проблем – це все фігня. Дійсно, цей день – це другий день народження. Я пам'ятаю, коли дивилася відео, що ти тут, в Україні, і я так думаю, Боже, це просто… Коли це з людьми, яких ти не знаєш, або коли ти знайомий знайомих, ти не можеш відчути це так. А коли ти знаєш цю людину особисто, коли там, я тебе, не знаю, в 14-15 років, тебе знала десь, тебе бачила, і типу, думаю, Боже, це настільки близько, що ти теж за це все переживаєш. Тебе обміняли, і далі що? Реабілітація, так? Після обміну нас там швидко помили, передягнули і повезли в реабілітаційний центр. Був, грубо кажучи, первинний медичний огляд. Було уточнення деяких обставин, які зі мною були в полоні з працівниками нашої влади. І так само організаційні моменти в плані відновлення документів, тому що я приїхав, в мене не було абсолютно нічого, ні речей, ні документів, але держава в тому плані допомогла. Я відновив паспорт, відновив банківську картку, тобто, слава Богу, в мене з цим проблем не було. І зараз, після проведення 3 тижнів в реабілітаційному центрі, я вимушений продовжувати лікування. Як ти відчуваєш себе зараз, і що ти думаєш про те, що зараз в країні відбувається? Як на твою думку, воєнна ситуація погіршилася або покращилася, бо ти був ізольований від інформації більше 2 років? Щодо себе, щодо свого стану, то і фізично, і психологічно відчуваю себе десь так на років 50. Я просто відчуваю, як весь цей час він дав і по психологічному стану, і почалися відповідні проблеми зі здоров'ям, але буду сподіватися, що в мене вийде їх вилікувати. Щодо ситуації в країні, яка зараз відбувається, я реально неймовірно сильно вражений, наскільки у нас реально сильні хлопці, які там тримають той фронт. Я навіть просто не уявляю, як їм це вдається, тому що це не те, що кіборги. Нема бажання знову піти воювати? Зараз, на даний момент, я вважаю, що зі своїм станом здоров'я я не зможу якісно та кваліфіковано виконувати свої функціональні обов'язки, тому в першу чергу мені треба відновити власний психологічний та фізичний стан. Коли я повернувся, я просто перші 3 дні взагалі не спав. Перший місяць я спав по 3-4 години, єлі-єлі зі снотворним там якимось, або препаратами, які допомагають знімати стрес. Мені постійно снилися реально жахи, цей полон, ці побиття. І, чесно кажучи, в спілкуванні з рідними людьми, з близькими та взагалі з іншими, навіть мені незнайомими, я просто відчуваю, що в мене є проблеми в психологічному здоров'ї і треба їх вирішувати. І тому я почав працювати, мені надають допомогу кваліфіковані військові психологи. Нема такого, коли ти приїхав в цивільне життя, наче що люди не думають про війну, не проявляють якусь емпатію, або навпаки, всі тобі співчувають або підтримують. Як ти це відчуваєш? Я, напевно, би навіть сказав би 50 на 50. Тобто я бачу, що половина населення, вона так само надалі налаштована патріотично, і вона допомагає армії. Це є реально неймовірно важливим. Ну, а половина населення просто живе
своїм мирним життям, але, напевно, тільки чому, яка є реальна причина. Просто ця війна, яка вже йде не з 2022 року, а з 2014, просто вона не зачепила їх близьких і їх родини. А до того моменту, ну це як я зараз це бачу, до того моменту просто люди собі живуть, кайфують, віддихають. І для них як будто тої війни немає, поки там зараз хлопці реально віддають своє життя, свою свободу, свою молодість. Що ти думаєш про своє майбутнє? Які плани? Ну, чесно кажучи, я півжиття зараз, грубо кажучи, віддав армії. У мене реально не було нормального ні дитинства, ні юності. І чесно кажу, я ще не думав. Першочергово я просто хочу, щоб нарешті це все закінчилось. Люди перестали жити в тому жаху, перестали помирати мої побратими, мої друзі. І щоб я міг спокійно лягти спати і знати, що зранку я прокинусь і все буде добре. Але не буду думати, чи не прилетів десь якийсь шахет комусь в будинок. Я хочу тобі сказати велике дякую за це інтерв'ю. Я тобою дуже пишаюся і ще раз хочу сказати велике дякую. На жаль, я забула записати кінець цього відео. Просто хочу вам сказати, що мені буде дуже приємна ваша підтримка. Ваш коментар, палець вгору, підписка. Це мені буде дуже допомагати просуватися в рекомендаціях. Звичайно, давайте будемо усі пам'ятати, що дуже багато українських воєнних знаходяться в російському полоні і над ними знущаються кожен день. Я сподіваюся, що це відео було вам цікаво дивитися, як би це не звучало. Велика шана нашим героям. Велике дякую.